спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Доброго вечора! Вчора ходили з батьками на концерт Ніни Мірошниченко. Досі душа співає. Ось послухай. Гіля, гіля, сиві гуси, не колотіть води. Тихо, тихо, може твоя душа й гарно співає, але ти сам не дуже. Чуєш, як гарно пісня лине? Тільки не підспівуй. А справді, просто божественні голоси. Це семеро сестер, які жили у сиву давнину на Україні в одному селі серед степів. Сьогодні легенда про них. Про дівчат з такими гарними голосами, що аж Бог заслуховувався на небі. Українська пісня така мелодійна, аж за серце хапає. Нападали в ті часи на Україну кучовики зі сходу. Та ніяк не могли захопити село, де жили співочі сестри. А що, дівчата, давайте заспіваємо. Може, знову ворога зупинимо і не дамося в рабство. Пісня така гарна, за серці так і хапа-хапа. Коли черговий загін повернувся з того села без здобичі, узлостився їхній хан і наказав послати на це село воїнів із закритими вухами. Не помагати теперека ваші душевні голоси. Я ні сон, ні соне цути. А дівок співунь хан наказати вбивати. Не можу я дати пропасти таким співачкам. Заберу їх до себе. Пісня українська ніколи не загине. І забрав Бог семеро сестер з полону і підняв їх на зорі. Це зоряне скупчення зі співочими сестрами в народі називають бабами-звіздами. А ще воно відоме як скупчення плеяди в сузір'ї Стрільця, або як стожари. Ага, спіймав я вас. Віддавайте мені легенду про зірки. Шево, прийшла лиха година. Давай я наостанок також заспіваю. Дикі танці, дикі танці, дикі танці, дикі танці. Перестань, не можу цього слухати, перестань. Що, допомогло? Я врятував нас від змія. Все-таки пісня – це велика сила. Твоєї навіть змій не витримав. Мабуть, ведмідь тобі довго по вухах топтався. Слухай, Шево, а Руслану й Ані Лорак Бог не забере на зірки? Головне, щоб їх ніхто в полон не взяв. На добраніч, наша легендарна і співоча країна.